Михайло Пецух став займатися тхеквондо раніше, ніж почав ходити, жартує його мати. Спортсмену всього 5 років. І це його перший виступ на татамі в офіційних змаганнях. Він ходив на гімнастику, але потім ми один раз спробували, і йому сподобалося. Він вирішив, що це його. Мені, як мамі, ну, це, звичайно, складний спорт, але я вважаю, що це його вибір. І я маю його підтримувати. Маленькому гостю з Кам'янського є на кого рівнятися. Окрім дебютантів, на відкритому чемпіонаті міста з тхеквондо ВТФ виступають і імениті бійці. Ванеса Черната має чемпіонські титули національного та європейського рівнів. На ці змагання у неї свої плани. Я вважаю, що всі змагання вони важливі. Я хочу перевірити свої сили і вдало виступити на чемпіонаті області. Криворізьке тхеквондо представляли на змаганнях спортсмени з другої спортивної школи та відділення громадської організації Федерація тхеквондо ВТФ України. Боротьбу за нагороди вели також команди з Кам'янського, Нікополя та Кропивницького. Всього більше 80 тхеквондистів у 40 вагових категоріях. Виявити сильних спортсменів саме міста, плюс попрацювати, тому що відкритий чемпіонат робиться для того, щоб діти здобули бойовий досвід. Також на цих змаганнях будуть присутні новачки, це дітки, які прийшли в вересні місяці, які прозаймались майже рік, і тренера будуть дивитися, який результат вони мають. Нагороди розігрувалися у розділах Керугі та Пумсе. За підсумками змагань найбільше золотих медалей вибороли криворізькі спортсмени. У списку наших чемпіонів Євген Стасенко та Надія Чубан. Власними враженнями вони поділилися одразу після фінальних двобоїв. Я бився з Пачуком Тимофієм і було тяжко. Якийсь момент я зібрався і переміг. Мені подобається тхеквондо, тому що тут можна битися і я готувалася до змагання, я ходила на тренування, не пропускала їх нікого. Чемпіони та призери змагань виступатимуть на чемпіонаті області з тхеквондо ВТФ, який пройде у травні в Дніпрі. Єрко Ноненко, Назар Прусенко. Цей день.